В Одесі затримали відомого крадія в законі на прізвисько Автокопала. Він перебуває у розшуку Російській Федерації, де йому загрожують до 15 років ув'язнення. За інформацією Національної поліції, 65-річний громадянин Росії втік до України, щоб уникнути кримінальної відповідальності за обіймання найвищого статусу у злочинній ієрархії. Свій почесний у кримінальному світі статус Автокопала здобув ще у 17-річному віці в Москві. Протягом життя провів понад 15 років у місцях ув'язнення на території Росії, у тому числі у колонії суворого режиму. З Росії приїхали? Ага. Яким образом ви приїхали? Не пам'ятаю, яким образом. Цель прибуття? Цель прибуття, так, да, уїхати з Росії, да, уїхати куди-то в іншу країну. Просто більше нічого не купив, цель прибуття. Судимий? Да, ні, я тоже как можно. Вор? Вот вы видите, компрометирующий вопросы задаете. Вы-то знаете, кто я, да все знают, о чем так говорят. За його плечима чималий кримінальний досвід. Це понад 15 років проведення у місцях позбавлення волі. Про його затримання вже повідомлено компетентні органи. На території Російської Федерації за зайняття найвищого статусу у злочинній ієрархії злодію в законі загрожує до 15 років позбавлення волі.